ну, в яку ходять і письменні. Олександр Гаврош письменництво віддав 15 років. За цей час випустив більше 30 книг. Пише дитячу літературу, прозу та документалістику, драматургію. Розповідає, що писати зараз дуже непросто. При цьому додає, Закарпаття має літературне обличчя. Важливо вийти за межі свого регіону, а найважче – саме видавати свої твори. Це є шлях нагору. Це просто тільки той, хто не здався, кажуть, хто такий професіонал? Це аматор, який не здався. Тільки якщо ти справді відчуваєш від цього задоволення, якщо ти бачиш в цьому свою місію, і ти будеш просто йти вгору, тяжко, можливо, повільно, але будеш йти, кожен рік щось робити. Директор обласної бібліотеки імені Потушняка Олена Канюка запевняє, що в бібліотеці книги закарпатських літераторів часто читають. Дуже популярний Андрій Любка, дуже популярні наші письменники, які, власне, вже давно мають свою друковану продукцію. От нещодавно Василь Кузан у нас презентував книжку, а письменники, які вже мають велике ім'я, то ми вже і не говоримо про них, і про їхні досягнення. Познайомитися із авторами краю може кожен на вже 8-му фестивалі книги. Зокрема, організатори влаштували виставку «Літературне добросусідство. Творча співпраця». Робити, щоб та співпраця із іншими, з закордонними нашими спілками, з перекладачами була більш ефективна. Показати, як закарпатська книга виглядає в контексті із інших областей – Львівської, Франківської, Чернівецької і поряд із книжками українських письменників Словаччини, Польщі, Угорщини. Книжка українська і закарпатська книжка, вона тоді має успіх і вона життєва, коли нею цікавляться. Для популяризації закарпатських авторів в області діє програма, що передбачає видачу їхніх книг. Коштом програми за останні 5 років видали понад 40 найменувань тиражем у 16 тисяч примірників.